250 тисяч мешканців тільки в місті Хмельницькому. Якщо би кожні 2 гривні вкинув в скриньку волонтерів, я думаю, що ми таку суму змогли би зібрати. Збиратимуть кошти в лікарнях, в школах, вищих навчальних закладах. Можливо, якщо вони зайдуть в кафе, чи можливо вони зайдуть в спортклуб. А вуличний планується 23-24 квітня, а коли волонтери вийдуть на вулиці, і коли вже всі люди, які будуть гуляти, вони матимуть можливість в скриньку волонтера вкинути ці кошти і отримати от таке червоне сердечко.